Західний світ готується до святкування Геловіну. Вечір усіх святих – найпопулярніший день після Різдва у США, Ірландії, Канаді та Великій Британії. Його головний атрибут – вирізаний з гарбуза ліхтар Джека. Про те, як вполювати найкращий гарбуз – дивіться в нашому сюжеті. Напередодні Геловіну британці влаштовують полювання на гарбузи. На це фермерське поле, що в Есексі, приїжджають сім'ями. За невелику плату тут дозволяють гуляти і вибирати плід хоч увесь день. Минуле літо було похмурим, і гарбузи не встигли дозріти. Цього року вони дивовижні на вигляд, яскраві й помаранчеві. Їхня шкірка вже тверда, урожай дуже добрий. Ферма відкривається для гостей щоосені вже 7 років. Багато хто приїжджає не вперше. Це схоже на маленьку пригоду. Не те, що похід до супермаркету, куди може прийти будь-хто. Але і сюди може приїхати кожен, щоб погуляти, випити кави, повеселитися і пошукати найкращого гарбуза. Невдовзі здобуті гостями трофеї стануть атрибутом Геловіну. До свята традиційно роблять гарбузовий ліхтар або, як ще його називають, світильник Джека. Заведено вважати, що він відганяє злих духів. Свято відзначають 31 жовтня.